Члени читацького об'єднання «Зустрічі відкритих душ» відкрили для себе постать російського поета Миколи Гумільова, яскравого представника срібного століття, від дня народження якого 15 квітня виповнилося 125 років. Анна Ахматова сказала о Гумильове, что это самый непрочитанный поэт. И до сих пор он является непрочитанным, потому что власти всячески запрещали, считали его участником контрреволюционного заговора, которого действительно не было, в котором он не участвовал. Только лишь в 89 году по требованию академика Лихачева Николай Гумилев был реабилитирован. Хотя даже Константин Симонов выступил против реабилитации. Микола Гумільов народився у сім'ї лікаря, зростав у царському селі. Відвідував там гімназію, якою керував поет-символіст Іннокентій Анненський. У 1906 році став навчатися в Сорбонському університеті. Цими ж роками вийшла його перша збірка «Шлях конквістадорів». Гумільов любив подорожувати, захоплювався етнографією, бував з експедиціями у Північній та Східній Африці. Усе, що бачив, відтворював за допомогою Рими. Я пробрався в глуб неізвісних стран. 80 дней шел мой караван, цепи грозных гор лес, а иногда странные вдали чьи-то города. И не раз из них в тишине ночной в лагерь долетал непонятный вой. Мы рубили лес, мы копали рвы, вечерами к нам подходили львы, но трусливых душ не было между нас, мы стреляли в них, целясь между глаз. Поет спромігся підкорити серце непідступної Анни Ахматової. Дослідники зазначають, що жінка одружилась із Гумільовим через жалість і що відсутність почуття любові через 8 років зрештою призвела до розлучення талановитої пари. Чоловік і сам розумів, що Анна не зовсім та жінка, яка була йому потрібна. Із Логова Змієва, із города Києва я взяв не жену, а колдунью. А думав забавницю, гадав своєнравницю, веселую птицю півунью, покликаєш. Морщиться, обнимешь, топорщится. А выйдет луна, затомится, и плачет, и стонет, как будто хоронит кого-то. Маючи від народження загострене почуття власної гідності і честолюбства, Микола Гумільов прагнув сформувати покоління поетів, котрі писатимуть по-новому. Він став засновником течії акмеїзму в літературі, яка стала антиподом панівного у ті часи символізму. Акмеїзм в переводі означає «вершина». Определенная вершина. Символисты воспевали вечную женственность, а Гумилев воспел мужество, и причем мужское. Гумилев – это поэт, который и человек, который создавал себя сам. Он родился не очень физически здоровым, не очень, как он сам о себе говорил, привлекательным. Он говорил, я разноглазый, он страдал косоглазием. Стал героем войны. Дважды он награжден Георгиевским крестом. Гумільов вважав за честь померти за батьківщину, тому щойно почалась Перша світова війна, відправився на фронт. Після її завершення поет повернувся на рідну землю. Але то була вже зовсім не та країна, яку він захищав. Почалося становлення радянської влади. Митець не сприйняв нових порядків і відкрито демонстрував свої монархічно-православні погляди. А це не могло не викликати протистояння між ним та державою. Хочеться вспомнити висказування Ніколая Чуковського. Когда государство сталкивается с поэтом, мне так жалко бедное государство. Что государство может сделать с поэтом? Самое большее – убить. Но стихи убить нельзя, они бессмертны, и бедное государство всякий раз терпит поражение. У 1921 році поета звинуватили в участі у контрреволюційній змові і розстріляли. Дата, місце страти і місце поховання його невідомі. Твори Гумільова тривалий час не друкувалися, а виконавці романсів не знали, кому належать слова творів. Но і вона піщальна тоже, мені приказавша я любов. И под ее атласной кожей, и под ее атласной кожей бежит отравленная кровь.
За своє недовге життя Микола Гумільов випустив 9 поетичних збірок, написав низку статей і перекладів. Його твори нині повертаються із забуття, а разом з ними в очах та душах сучасників оживає і автор, кажуть члени читацького об'єднання. Так кожен може знайти в його произведеннях что-то своє сокровенне, что-то своє личне. Ведь, знаєте, як говорили, поет в Росії більше, ніж поет. Поэтому время, которое нас разделяет, оно, наверное, останавливается, когда начинаешь читать его стихи.